9 в Україні. На інтрі новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Число заражень ковідом в Україні зростає. За минулу добу понад 6 тисяч нових випадків. Вдвічі більше хворих одужали. Від ускладнень померли 374 людини. Найвищі показники поширення вірусу на Донеччині, Харківщині, Дніпропетровщині та в Києві. З початку вакцинальної кампанії в Україні щепили майже 790 тисяч осіб. Понад 800 тисяч заражень ковідом зафіксували у світі за останню добу, найбільше в Індії – майже 400 тисяч. Для допомоги Делі Євросоюз виділив 2 мільйони євро, відвантажив обладнання і медикаменти. 4 літаки з медичним устаткуванням направили в Індію і Сполучені Штати. На другому і третьому місцях за поширенням коронавірусу – Бразилія і США. А Ізраїль через пандемію повністю закрив кордон з Ефіопією, ПАР, Індією, Мексикою, Туреччиною і Україною. Америка поділиться вакцинами. До 4 липня США віддадуть іншим країнам 10% усіх своїх запасів, повідомив Джо Байден. Утім, кому саме, у Вашингтоні ще не вирішили. Чи буде в цьому переліку Україна і про які проблеми, дізналася американська преса. Дмитро Анопченко з'ясував усе це у Вашингтоні. У розпал пандемії, коли розробники тільки закінчували тестування вакцин, Штати заздалегідь уклали мільйонні контракти. Замовили, зокрема, і AstraZeneca. 10 мільйонів доз її Америка вже має. І ще 50 мільйонів очікують у травні-липні, але використовувати їх Штати не будуть. Це принципове рішення. Імунізуватимуть тільки своїми препаратами. Кому ж віддадуть непотрібні Америці запаси – питання. Президент Байден, у якого преса про це поцікавилася, відповів, з двома країнами вже визначилося точно. Ми пообіцяли віддати 60 мільйонів доз AstraZeneca іншим країнам. І цього місяця, і в липні. Це 10% від усіх вакцин, виготовлених для США. Ми вже доправили цей препарат до Канади і Мексики. Та є і інші держави, з якими ми ведемо переговори. Серед тих, хто просить у Штатів допомоги, є й Україна. Але газета «Політико» з'ясувала, що діалог з Києвом якраз проблематичний. Свіжа публікація наробила галасу, оскільки видання зазначає, щодо продажу або передання вакцини саме Україні рішення поки що немає. А готуючи це журналістське розслідування, репортери газети «Політико» на умовах анонімності поговорили і з українськими, і з американськими високопосадовцями. І почули, вони стурбовані. Начебто, ще із грудня минулого року. Тобто, ще коли Трамп був при владі, офіційний Київ веде перемовини і з минулою, і зараз з нинішньою американською адміністрацією. Адміністрацію Байдена просить допомогти з вакциною, втім, марно. Політико з'ясувала, останні кілька тижнів між Вашингтоном і Києвом тривали активні переговори на дипломатичному рівні. Навіть Зеленський і Байден про вакцини говорили телефоном. І газета стверджує, що нещодавнє рішення Білого Дому надіслати велику партію препарату до Індії обурило Київ. І створило певне напруження у відносинах. Мовляв, ми ж першими просили про допомогу. За даними видання, американська адміністрація наразі намагається завдяки вакцинам розширити свій міжнародний вплив на противагу Росії та Китаю. Але плану допомоги Україні немає і досі, оскільки пріоритети і з ким ділитися першочергово у Білому домі поки що так і не визначили. Газета цитує двох американських високопосадовців, які кажуть, так, ми розуміємо, що Україні треба допомогти. Втім, на порядку денному постачання вакцини – це зараз зовсім не питання номер один. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Про посилення військово-політичної підтримки України говоритиме сьогодні у Києві держсекретар США Ентоні Блінкен. Він прибув із візитом цієї ночі. Як сам написав у Твіттері, з прагненням посилити партнерство між Україною і США. Вже за півгодини розпочнуться зустрічі дипломата з прем'єр-міністром, очільником МЗС і президентом. Після завершення буде спільне комюніке Зеленського і Блінкена. Крім питань оборони, на переговорах йтиметься також про торгівлю і реформи. Напередодні у Вашингтоні заявили, що візит має на меті підкреслити непохитну підтримку США суверенітету України в умовах постійної агресії Росії. Двоє українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів біля Пісків і Гнутового. Їм надали першу медичну допомогу і шпиталювали. На дії противника армійці відкрили вогонь у відповідь. Всього зафіксовано 19 порушень режиму тиші. Супротивник атакував з артилерійських комплексів, мінометів та гранатометів різних систем.
Незаконні збройні формування напередодні обстріляли корпус Мар'їнської центральної лікарні у Красногорівці на Донеччині. Там перебували 45 пацієнтів із ковідом і пневмонією. З місця події репортаж Ігоря Левенка. У цьому випадку міг залишитись якийсь снаряд, який не вибухнув. Мар'їнська центральна районна лікарня. Медики і пацієнти оговтуються від нічного жахіття. Бойовики відкрили вогонь з великокаліберного міномету по лікарні. Вибиті шибки, стіни посічені осколками. Наслідок обстрілу постраждало кілька лікарняних споруд, у тому числі і ковідне відділення, в якому нині перебуває понад 30 пацієнтів. Востаннє з артилерії бойовики відкривали вогонь по лікарні у травні 2017-го. Тоді заклад зазнав істотних руйнувань. Відтоді лікарню відремонтували, люди вже почали звикати до мирного життя. Втім, війна знову нагадала про себе. Взагалі ж від початку бойових дій на Донбасі цей заклад 15 разів потрапляв під масовані артилерійські обстріли. Повністю було зруйноване відділення швидкої допомоги. Постраждала поліклініка, пологовий будинок. Пацієнти не постраждали, вони знаходились на централізованому кисні. Як можна? От скажіть, тут же ж ані позиції, а нічого такого немає, військових немає. Це у них треба питати, хто сюди стріляв, як вони сюди вообще цілились попасти. Наслідки сусідства з війною. Тут їх можна побачити скрізь. Потрощена покрівля, спалена техніка. До окопів звідси більше кілометра. Чому ворог відкрив вогонь по медичному закладу, військові не можуть пояснити. Це доволі складне питання. Можливо, для дестабілізації ситуації. Можливо, помилились. Але як можливо помилитися настільки, щоб влучити у лікарню? Немає ні військових, ні позицій. Це мирне місто. Втім, попри всі нещастя, заклад продовжує працювати. До війни лікарня обслуговувала близько 100 тисяч населення. Зараз тут функціонує тільки терапія та неврологія. Решта відділень евакуйовані. Лишився стаціонар на 35 ліжок. З Донеччини Ігор Левонок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». На Київщині почалися навчання поліцейських, зокрема у Вишгородському, Броварському та Бориспільському районах. Головна мета – тренувань – навчити правоохоронців ефективніше дбати про безпеку громадян. Вишкіл триватиме до п'ятниці. Місцевих жителів просять зберігати спокій. Нагадаю, на період травневих свят усі підрозділи МВС перевели на посилений режим роботи. У Києві затримали двох братів, які торгували даними українців. Усього в їхній базі було 32 мільйони осіб. Дані отримували від працівників банків і державних органів. Інформацію ділки продавали на одному зі столичних ринків під виглядом комп'ютерних ігор. Під час обшуків у зломисників вилучили ноутбуки, жорсткі диски, телефони та накопичувачі інформації. Одному затриманому суд уже призначив домашній арешт. Щодо іншого, запобіжні заходи ще обирають. На Кіровоградщині жителі села Злинка повстали проти ваговозів. Через капремонт державної траси водії фур почали їздити через село. Інакше, кажуть, треба додатково обколесити понад 100 кілометрів. І якщо для далекобійників це економія, то для селян суцільні збитки. Вантажівки остаточно розбили місцеві дороги і навіть будинки почали сипатися. Тріщини на стінах та фундаментах. Жителі села Злинка показують, як руйнуються їхні хати. Оце все роблять бури, ось дивіться, пожалуйста. Бачите? Дивіться. Оце в нас такі будинки, всі в такому состоянні. Все позадуто піною, ось тріщини над кожними вікнами, все валиться. Постійний потік машин, безперервний гуркіт та розбиті дороги. І так уже півроку, відколи на капітальний ремонт закрили міст на державній трасі Стрий-Знам'янка. Згідно зі схемою, усі вантажівки мають їхати іншим маршрутом, на 160 кілометрів довше, а от Злинкою значно ближче. Вони економлюють пальне і об'їжджають через наше село, і в них економія, ну, кілометрів 40 вони просто об'їжджають, і економія в них 120 кілометрів. Водії ж у такому скороченні маршруту катастрофи не вбачають. На Ніколаїв, да? Що сюди? А куди? Як Калаумая треба звертати. У мене навігатор стоїть, у мене встановлений маршрут моїм начальством. І я їду сюди. У службі автомобільних доріг області запевняють, завершити капремонт траси мають уже в серпні. А поки що залишається сподіватись на сумління водіїв. Щоб водії зважали на знаки і рухалися саме тими шляхами, які запропоновані, які вказані. І не руйнували місцеву мережу і не робили таких нервів, так би мовити, населенню.
Однак козлинці на совість перевізників не покладаються. Сільрада вже звернулась в агенцію місцевих доріг, щоб ті встановили на в'їздах до села відповідні заборонні знаки. З їхньою появою водіїв ваговозів зможуть притягнути до відповідальності патрульні. А от хто відповість за нинішні наслідки і чиїм коштом відновлять дорогу та будинки в Злинці – невідомо. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На Черкащині правоохоронці виявили ціле браконьєрське містечко на одному з Дніпровських островів. Масштаби вилову і нахабність чорних рибалок приголомшили навіть інспекторів. Докладніше, Станіслав Кухарчук. Патруль екологічної інспекції виходить на денний рейд Кременчуцьким водосховищем. Першим для перевірки обирають віддалений острів на лівому березі Дніпра. Мурашки, тут не рестовище, по нашим даним тут браконьєри працюють і бросають сітки. Зараз сюди зайшов лящ. Початок травня – найгарячіший час як для риби, так і для браконьєрів. Та в бухті жодних знарядь лову, а про наявність людей свідчать хіба що три поспіхом кинутих на березі човни та з півдесятка будинків у глибині острова. А під ними сховані десятки мішків із промисловими сітками. Власники неводів утекли з острова ще до приїзду правоохоронців. На цьому возику возили сітки, возили рибу, а оце ікра. Ще не застигла оця ікра, яка текла з риби. У браконьєрських схованках інспектори знайшли майже 70 мішків із сітками. Невід, раколовки. Ось ще один такий яскравий приклад таких острогів. Використовується в тих місцях, де сконцентрована велика кількість риби, а також невелика глибина. Що далі, то більше шокують знахідки. Серед них 12 капканів на тварин. Тут, на одному з найвіддаленіших островів, справжнє браконьєрське містечко із доволі розвиненою інфраструктурою. Причому промишляють вони не тільки рибою. Ось нещодавно вичинені шкурки єнотів. Ці місця майже безлюдні, тому браконьєри оселяються на цьому острові від початку неростового сезону до самого льодоставу, аби зайвий раз не перевозити виловлену рибу. Її засолюють у діжках прямо на місці. Все проконтролювати ми не зможемо, тому що у мене в відділі всього 5 чоловік. 5 чоловік, і це Кам'янське водосховище, Кременчуцьке водосховище, 3000 озер. Поліцейські ретельно обстежують усі островні протоки. Та марно. Тепер їхнє завдання – знайти юридичних власників цього браконьєрського містечка. Земля під ним, як не дивно, в оренді. Виділена ділянка під сінокос та випасання худоби в розмірі 30 соток. Усі знаряддя лову поліція та екологи вилучили та описали. А от орендареві сінокосу доведеться пояснювати вже прокуратурі, чому замість корів на острові паслися браконьєри. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Через пандемію і закриті кордони в Африці торік поменшало браконьєрів. І як наслідок зросло поголів'я червонокнижних тварин. Але щойно обмеження пом'якшили, зловмисники повернулися. Як з ними борються, розкаже Анна Філь. Майже весь минулий рік африканська природа відпочивала від туристів, а носороги – від браконьєрів. У національному парку Крюгера, найстарішому в Південній Африці, підрахували, протягом 2020-го нападів на рогатих велетнів поменшало на третину. Так безпечно тварини ще не почувалися за останні десятиліття. Через карантинні обмеження зменшилися обсяги торгівлі на міжнародному і національному рівнях. Стало складніше продавати і транспортувати товари. Та й люди менше подорожують. Тепер, коли обмеження скасовують, знову зростає попит на роги носорогів на міжнародних ринках. Через брак туристів і грошей чимало заповідників скоротили штат охоронців. Та наприкінці минулого року Південна Африка почала поступово відновлювати сполучення із сусідніми країнами. І носороги відразу це відчули. У листопаді-грудні почалися перші послаблення карантину. Відтоді тут значно побільшало інцидентів з браконьєрами. У заповіднику вирішили діяти рішуче й на випередження. Мисливців за цінними рогами заздалегідь позбавляють здобичі. У нашому заповіднику ми вирішили ампутувати роги всім носорогам, тому що інакше тварини наражаються на смертельну небезпеку. Ми спилюємо роги всім, навіть маленьким носорогам, тому що браконьєри не гребують нічим. Ампутацію проводимо і мамі, і маляті одночасно.
Роги пиляють під наглядом ветеринарів, використовують нешкідливе снодійне, тоді як браконьєри часто стріляють у носорогів голками з тяжкими препаратами, а потім можуть залишити тварину стікати кров'ю. Торгівля рогами носорогів офіційно під забороною уже майже півстоліття. Утім, ще позаминулого року від рук браконьєрів у пар щодня гинули по 3 носороги. Свій товар контрабандисти збували здебільшого в Азії. Там досі вірять у цілющі властивості порошку з рогів носорога. За кілограм такої речовини на чорному ринку можна було вторгувати до 60 тисяч доларів. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Барвиста долина тюльпанів розквітла поблизу Чернівців. Тут понад 60 сортів і тематичні фотозони. Милувалися квітами і наша знімальна група. Понад 3 мільйони цибулин тюльпанів висадили на 3,5 гектарах у Магалі поблизу Чернівців. Ідея виникла ще на початку 2000-х, розповідає власниця плантації. Пані Мирослава тоді працювала в Нідерландах і ледь не на кожному кроці бачила поля тюльпанів. Воно мені запало просто в душу. І ми вирішили частинку Голландії перенести до нас на Буковин. І так почалося з малої грядочки і переросло у велику кількість. Загалом тут понад 60 сортів різних кольорів, висоти та форми. Раніше кожну цибулину висаджували вручну, а торік придбали в Нідерландах спеціальну машину. Цьогоріч через холодну весну квіти розцвіли пізніше, ніж зазвичай. До того ж, природні умови на Буковині не надто сприятливі для вирощування тюльпанів. Тільки сходить тюльпан, треба вже його поливати. У нас такої немає змоги. В Голландії канали йдуть, вони мають змогу поливати. А у нас немає такої змоги, тільки надія на дощ. Усю долину тюльпанів ледь не знищив квітневий мороз. Плантацію вдалося врятувати димовою завісою, тож поля вже відкрили для відвідувачів. Крім світлин поміж рядків, можна зробити знімки і біля фотозон. Красота, як у рай попала. Хай їдуть люди, любуються природою, цвітами. Мені дуже подобається. Тетяна і Сергій приїхали із Черкас. Так вирішили провести відпустку. Взагалі подобається сама ідея. Що, в принципі, гарне поєднання і бізнесу, і такої атракції гарної для людей. Бо мало то так можна зайти, сфотографуватися за невеликі гроші з такою купою квітів. Тюльпанове поле поблизу Чернівців квітнутиме ще за 2 тижні. На даний момент вже потрібно ці головки взяти і отако обірвати головку. І тоді набирає саму масу цибулина. Але ми цього не робимо. Заради того, щоб люди могли насолодитися цією красою. Бутони обірвуть, коли ті висохнуть, а цибулини ще на 2 місяці залишать у землі, щоб підросли. Лише потім їх викопають і висушать, а з першими осінніми морозами знову висадять у землю. І вже наступного року поле знову вкриється барвистим килимом, ще у більших масштабах. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Тихоокеанського сірого кита помітили у Середземному морі. Його зафільмували біля берегів Французької рив'єри. Хоча живуть сірі кити на іншому краї світу, на півночі Тихого океану. Науковці припускають, тварина заблукала під час сезонної міграції. Запливла в арктичні води, а тоді завернула в Атлантику. Нині кит здоровий, але схудлий, бо в теплому Середземному морі немає звичної для нього їжі. Екологи намагаються спрямувати ссавця Середземного моря в відкритий океан, щоб він міг повернутися додому. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.